Я вітаю вас, шановні друзі. Ми розпочинаємо наше підсумкове ток-шоу на телеканалі «Київ». Сьогодні середа вечір. Ну і, власне, зрозуміла річ, що будемо говорити і обговорювати сьогоднішнє засідання, позачергове засідання Верховної Ради України. Власне, принагідно нагадаю, можливо, хтось не знає, хоча це навряд чи хтось не знає, що Верховна Рада України сьогодні розглядала президентський варіант власне, правил виборчих, так? Так, справа вся в тому, що не лише Верховна Рада не дійшла до того, щоб якось висловитися з приводу там, чи треба скасовувати мажоритарку, чи треба зменшувати прохідний бар'єр з 5 до 3. Парламент навіть до порядку денного це все не вніс, там менше сотні депутатів за це все проголосувало, потім спікер закрив засідання, ну от на тому, як кажуть, і порішили, як в народі говорять. І, власне, як же далі буде ситуація виглядати? Чому, власне, так парламент сьогодні вирішив проголосувати? Хоча було купа заяв, і виступів із трибуни, і без трибуни. Все, що тільки сьогодні там не лунало, ми все сьогодні оце будемо детально обговорювати. І чому, власне, у президента України, пана Зеленського, от, власне, така була ініціатива, от так зорганізувати самі правила, от так їх прописати. Чому мажоритарку треба скасовувати? Чому 3%? Все це детально будемо обговорювати. Я просив би вас, шановні друзі, оскільки це безсумнівно прямий ефір 223-09-71, активно долучатися до нашої дискусії. Це перше. А друге, подивіться, може бути змішана виборча система, як зараз, 50 на 50. Може бути пропорційна виборча система з закритими списками, може бути пропорційна виборча система з відкритими списками, а може бути суто мажоритарка. От на вашу думку, яка б система була би, ну, найбільш, я не знаю, логічною, якщо хочете, для України? Я, власне, із задоволенням вітаю наших гостей. Андрій Іллєнко, народний депутат України, позафракційний, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він членом є парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Віталій Бала, політехнолог і директор агентства моделювання ситуації. Пане Віталій, доброго вечора. Доброго вечора. Зараз я вже бачу, до нас долучиться Ігор Луценко, зараз буквально з хвилинки на хвилинку, секунди на секунду. Пане Ігорю, я вас вітаю, прошу, будь ласка, проходьте. Добрий вечір. Власне, Ігор Луценко, народний депутат України, він є членом депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», членом парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Ще раз доброго вечора. І чекаємо на аналітика і директора Українського інституту аналізу та менеджменту політики Руслана Бортніка. Він буквально так само з хвилини на хвилину до нас долучиться. Отже, телефон ви знаєте, активність і експресія, динаміка в нас буде точно, я вам це обіцяю. Ну і, власне, починаємо обговорювати сьогоднішній день у парламенті. Пан Андрій, ви як мажоритарник, як взагалі, коли ця ідея тільки з'явилася, як ви поставилися до того, що мажоритарку пропонується скасувати взагалі? Прошу, будь ласка. Пане Сергію, ви ж знаєте, напевно, що я не типовий мажоритарник. Знаю. Я належу до тої невеликої групи мажоритарників, які послідовно говорять про те, що мажоритарна система себе вижила і має бути змінена. Угу. І, власне, не тому, що це якась там моя придумка, це позиція, до речі, «Свободи», яка в нас була завжди. Ми вважаємо, що оцей закон, угу, який зараз є чинний, це є закон, ухвалений під тиском Януковича, в часи Януковича, саме для того, щоб викривити думку українських громадян, саме для того, щоб таким чином під будь-яку виконавчу, чи точніше президентську вертикаль формувати законодавчий орган. І саме цим, до речі, скористався Янукович в 2012 році. Потім це робив Порошенко, який не хотів змінювати цей закон, попри те, що він обіцяв це зробити в своїй передвиборчій програмі. І коаліція, 300 депутатів, більш ніж 300, в цьому парламенті підписали коаліційну угоду, що в 2014 році, в першому кварталі 2015 року ми новий закон приймемо з відкритими списками і так далі. Нічого цього не сталося. І, власне, що зараз відбувається в парламенті? Є абсолютно чітке розуміння, що треба змінювати виборчу систему. Це є зрозуміння в українських громадян, виборців у всіх. Всі розуміють, що стару корупційну систему треба відміняти. Так. І що дострокові вибори, чи строкові, неважливо, ну, дострокові, припустимо, ну, так, будуть там 21 липня, вони будуть дійсно справжнім елементом реальних змін і нової якості парламентаризму, коли вони відбудуться за новою системою. Давайте лаконічніше, щоб... Дуже лаконічно. Тому
Головна ідея була би, звичайно, провести вибори за відкритими списками. Але ж пропонувалася та інша ідея, інші ж правила. В тому та й справа, що це була вимога свободи. Ми з цим сьогодні прийшли під парламент з пікетом саме за відкриті списки. Але в результаті там консультацій, які були в адміністрації президента вчора, на яких ми не були, була якась певна домовленість, чи не було домовленості. Писали, те, що була мажоритарка. Про те, що і 3%. Я буквально хвилина і дам колегам слово. Значить, суть якої полягала в тому, що є нібито є певний компроміс, що от за відкриті списки голосів нема, але і стару систему треба якось змінювати. І ось компроміс такий, що ми робимо 100% пропорційну систему, і ми понижуємо бар'єр до 3%. В принципі, це не є ідеальна система. Така система вже в Україні була в 6-му і в 7-му роках. Але на наш погляд, і ми відверто про це говоримо, так, це недосконало, набагато краще відкриті списки, але це все одно був би крок вперед, порівняно з тим, що є зараз. Але, на жаль, і навіть на цей компроміс голосів навіть приблизно в парламенті не назбиралося. Ну і врешті, мені здається, вже все очевидно, ми будемо йти на вибори за старим законом, що, звичайно, мені не подобається. Але такі реалії нашого життя. Я запрошу Руслана Бортніка. Пане Руслане, доброго вечора. Прошу, будь ласка, проходьте. Я сьогодні дивився засідання, зрозуміла річ. Виступала Юлія Володимирівна. Пане Юрію, це вже до вас запитання. Так на мене показуєте, ніби я Юлія Володимирівна. Ні, ну ви належите до фракції відповідної, де Юлія Володимирівна є лідером. І така теза з її вуст пролунала, що варто було би все ж таки пристати на пропорційна виборча система. Про бар'єр я не почув, щось вона, по-моєму, про це не говорила, справа-то не в тому. Але ніби купуються округи, мажоритарка себе вичерпала, а партії не купують округи? А партії взагалі не купують виборців? Партії продають округи. Так. Вони продають можливість використовувати бренд партії на певній території. В цьому їхній, власне, політичний і комерційний, зокрема, бізнес. Ось це така система. Але я хотів би зауважити дещо. Ми зараз говоримо про те, що ми намагаємося покращити ситуацію з виборами шляхом зміни, скажімо, системи мажоритарка на пропорційну. Пропорційку вже тут варіюємо від відкритої там системи до регіональної і потім, можливо, зовсім по всій країні, скажімо, закритими списками ходити. Це все різні моделі. Але я завжди казав і зараз кажу, що це все напіврішення. Це все не є рішення, тому що підкуп він нікуди не піде. Все одно по одній і тій же території буде відповідальний, смотрящий від партії за виборами, буде займатися брудними виборчими технологіями, там будемо їх м'яко називати. Я запропонував все-таки більш такий системний підхід в купі з тим, що в нас вже пропонується прийняти законодавство, котре певним чином обмежує, регулює рекламу. Так. Співавтор закону я цього є. І так само можливість тим людям, котрі хочуть продати свій голос, продати свій голос державі. Тобто держава платить офіційно, а ти відмовляєшся від голосування. Давайте це про рекламу, в наших умовах було б дуже чесне рішення. Давайте ми про це детально обов'язково поговоримо. Пане Віталію, на вашу думку, вже так не депутата, не людина, яка там в процесі і в матеріалі, всередині мається на увазі, в епіцентрі, якщо хочете. От на вашу думку, чому все ж таки одна була позиція? Я вам, знаєте, що скажу по секрету всьому світу? Що вчора мені деякі ваші колеги писали, політтехнологи, і так не з великою радістю. Бо якщо мажоритарки нема, роботи менше. І доходу менше. Правда. І це правда. Я за мажоритарку. А сьогодні зраділи. Да. Ну, насправді, в цьому є своя правда. Я вам відкрию секрети. Я теж не дуже сумував в цього. Але в нинішній ситуації я, наприклад, вітаю те, що мажоритарка залишається. Бо, наскільки я розумію, там було завдання зайти ще двом партіям під контролем Ігоря Валерійовича. Угу. Бо він не дуже хоче, щоб був контрольний пакет, але, скажімо, одне ціле з трьох частин, де дві частини його, це, в принципі, якраз нормально, і вони могли претендувати на монобільшість умовно. Хоча б ніби було три структури. І в цій ситуації мажоритарка може стати певним запобіжним заходом для того, щоб якась там політична, скажімо так, група людей, вірніше так, група людей, яка зайнялася політикою, за допомогою декількох партій фактично вирішували питання тільки в інтересах одної цієї політичної групи. Тому на сьогоднішній момент, я думаю, що це насправді позитивний. Пане Руслане, от дивіться, я до пана Андрія колись звертався, сказав, що він мажоритарник. Так, він не типовий мажоритарник, тут така вже справа, там типова, не типова, але тим не менше. Пан Андрій йшов по Києву.
Округ його відомий, що він народний депутат від цього округу. Він постійно ходить по Києву. Да, він ходить по Києву, його бачить, він зайшов, вже ж бачимо, ми ж його бачимо, правда? І от виборець, ну, уявімо, я живу на тому окрузі, я бачу пана Лєнко. Троєщина, Лісовий масив, да, Воскресенко. От, Троєщина. От, так, так ви його виборець, ви за нього голосували? Ні, я на іншому. Не за нього? Ні, я не за нього голосував, тому що не мій то округ, але... От я дивлюсь на нього, він щось не так, щось робить, да? Щось відійшов, як кажуть, да? Від якоїсь лінії. Я можу підійти і сказати на вулиці, що ж ти, пане депутате, да? Ми за тебе так, а ти так. За партію вписав лідер в список кого завгодно. Сьогодні ж звучало, ви пам'ятаєте, да? І масажерки, там, і водії, там, всі підряд. Ми ж пам'ятаємо ці. І що це краще, ніж коли людину бачать виборці, ну, безпосередньо так? От скажіть, от. Ну, якщо так розглядати, то дивіться, ну, я так зараз, можливо, скажу непопулярну думку, але мажоритарка – це децентралізована корупція переважно. Так. Це коли, якщо у людини є багато грошей, бо вона відома, вона намагається купити виборця. Переважно. Ну, ми не говоримо про Єлінка, він не типовий, дійсно, мажоритарщик. Я знаю, скільки він витратив на вибори, бо він сам колись мені говорив, а мене пам'ять просто ідеальна. А пропорційна система – це централізована корупція. Це коли ці самі гроші треба нести не виборцю, а лідерам партії. Для того, щоб вони тебе включили в цей список. Але проблема набагато ширша. Справа в тому, що за ту суму, яку він витратив на вибори, квартиру неможливо зараз купити трикімнатну. Але він же щось ж виграв, правда? Ну, це не компліменти йому, це як факт. Квартиру в Лондоні? В Лондоні квартиру. В Києві в квартиру. Потрібна віра. Але я хочу трошки про інше сказати. Дивіться, прошу, за історію незалежності нас були вже всі виборчі системи. Так. Від чистої мажоритарки, закінчуючи відкритими списками, які я працювала на місцевих виборах 2015 року. Так. Сама по собі виборча система не підвищує якість влади і якість обраних політиків. Це інструмент. В різних реаліях, в різних країнах різні системи працюють по-різному. Угу. В нас для того, щоб подолати цю корупцію і підвищити якість формування нашого депутатського корпусу, виборчу систему треба поєднувати з переданням прав на місцях, з можливістю відкликати депутатів, з деформуванням, реформуванням депутатської недоторканності, скорочення її тільки на політичну частину їх роботи. Лише комбінуючи і борючись передусім з політичною корупцією, ми можемо сформувати більш справедливішу модель. В іншому разі наша політична корупція перетравить будь-яку політичну систему, і це буде тільки постійний камуфляж, постійна гра. До вас запитання. Дивіться, пане Юрію, я от послухав сьогодні голову Верховної Ради. Таке враження склалося в мене, може я помиляюсь, що от сьогодні він прийшов на позачергове засідання і вирішив круто діяти за регламентом, за законом. Таке враження, от він сьогодні так підкреслював це неодноразово, що ми сьогодні від Конституції, від регламенту, від закону, да, просто ну, не на йот не відійдемо. Колись треба починати. Щось якось раненько... Свято, розпочинає, свято, да, парламент, свято регламенту дії. Сьогодні було, да. Якого ніколи не було в Верховній Раді України. Ну, по суті, ті, хто злякалися народної волі, почали ховатися за закони, за правила, за процедури демократії. Так от воно. Два порошенківські мажоритарники стояли над співробітниками Верховної Ради України, просто над душами, і дивилися, чи правильно вони роздають карточки, чи не, не дають комусь зайвої картки. От до такого доходило. От так, ми сьогодні позасідали. Відповідно, цікаво. Це пан Лубінець ще один, не пам'ятаю вже хто. Тобто ця вся порошенківська гвардія дивилася, щоб ну, зайвого, жодного голосу не було за те, щоб змінити нинішню систему. Очевидно, що Петру Олексійовичу вона подобається. Не хочу міняти. Шановні, в нас долучаються вже глядачі до нашої дискусії. Тоді всі, але лаконічно. Прошу, будь ласка, ми вас уважно слухаємо, говоріть. Добрий день. Добрий вечір. У мене питання. Я голосувала взагалі-то за Зеленського і покладаю надію на те, що він посадить по тюрмах опоблок, так, які ще по сьогодні у Верховній Раді сидять. Так. Як ви думаєте, зробить він це чи ні? А закон про вибори, розроблений у Верховній Раді, за нього потрібно голосувати. Тож все просто. Тобто вас оце влаштовує, да? 50 на 50 та змішана система? Яка ні, зараз є? Чи оця нова, що пропорційна? Регіональні пропорційні. Ага. Пане Руслане, ваша реакція, прошу.
І всі скажуть тільки так. Я думаю, що найкращі наші ілюстрації, найкращий спосіб оцінки політиків – це, безумовно, вибори. Ну так. Ну, і різні точки зору мають бути представлені. По закону я вже висловлювався. Мені здається, політична оцінка, люстрації, всі інші процеси мають відбуватися в законний спосіб. В через кримінально-процесуальний кодекс або через голосування виборців на виборчих дільницях. Тоді ми матимемо збалансовану демократичну країну. Тепер дивіться, ви відреагуєте, а я потім трошки по регламенту і по закону, бо сьогодні таке враження дійсно, що як свято законності було в стінах парламенту. Пан Андрій, ваша реакція на люстрацію, на опоблок, там, і всі нюанси нашої глядачки? Ну, безумовно, мені би теж дуже хотілося, щоб... я так розумію, глядачка за те, щоб Зеленський продовжив люстрацію опоблоку, там, чи регіоналів, ну, так? Так. Ну, я би теж дуже хотів би, щоб так сталося, але, на жаль, трошки інші сигнали зараз відходять від Зеленської команди, тому що призначений керівником адміністрації президента, головою адміністрації президента Руслан... Богдан, так. Забув ім'я Богдан, який сказав про те, що який, власне, підпадає під дію закону про люстрацію, він був призначений на посаду голови адміністрації президента. Це перший момент. По-друге, наскільки я розумію, саме в команді Зеленського і той же Богдан, він публічно критикує закон про люстрацію, говорить, що цей закон неправильний, недемократичний, його треба там відміняти і тому подібне. І наскільки я розумію, зараз зараз в Конституційному суді йде процес якраз провадження стосовно відміни цього закону. І в мене якась така певна в зв'язку з цим підозра, що точно, якщо команда Зеленського і не буде тиснути на те, щоб цей закон був скасований в Конституційному суді, то принаймні, м'яко кажучи, вони не будуть заперечувати з цього приводу. Тому якраз тут сподіватися на те, що Зеленський буде проводити якусь жорстку політику саме в цьому контексті, ну, я ще раз кажу, мені б хотілося, але я не дуже в це вірю, тому що кроки, ну, трошки, не трошки, а зовсім в іншу сторону. Трошки все одно я буду певні такі, знаєте, фарби, да, вкраплювати, тому що, ну, хочеться більше у вас запитати. От дивіться, пане Віталію, з 5 до 3, це, звичайно, в нас за Мін'юстом там щось 353, да, політичні партії. Ідеологічних їх там всього нічого. Ну, націоналісти – це ідеологічна партія, давайте теж скажемо відверто. Комуністи, ну, вони не підуть, але це теж ідеологія. Ну, у нас ще є диктатура, да, але ж в нас такої партії диктаторської-то немає. Тим не менше, от сьогодні, бачите, 4 депутати хоп із БПП і вийшли, да? Партії якісь там, я ж розумію, скільки зараз, якби було би 3%, скільки би почали би брати участь у кампанії. Уявляю, той парламент наступний, де там не 5 буде, а можливо 55. Ну, і як це би функціонувало? Вони, он зараз, вибачте, їх там... 55 не може бути. Якщо кожній по 3%, то трохи буде більше, ніж 100. Будемо трохи рахувати, правильно? Ну, давайте так. Ну, як це буде взагалі виглядати? А якщо говорити про 4 депутатів, вони дійсно проявили, я би сказав, мужність. Вони зробили просто героїчний вчинок. Щось все дуже, дуже вчасно. Вибачте, я... Подані заяви, Бог знає коли. Корнацького вже він рік по ефіру. Я сьогодні слухаю ваших колег по парламенту. Виходить і говорить, я ще в 17-му році подавала. А, це ні, так, я ще в 18-му році подавала. Лежить там стільки-то, я собі ставлю запитання, а якщо він там лежить? І тільки в останній раз. Заяви подані давно, вийшли зараз. Бачите, законопроєкти подані в 17-му році, підійшли тільки зараз. Бачите, як легко, да, цікаво, як легко в зовсім іншу сторону віднести ваше питання і говорити зовсім не про те, що нам насправді зараз треба говорити. Да. Так повертаємося до цих 3-5%. Насправді не буде там багато партій. Будуть ті, які мають там за межами зараз в районі 1-2%, це треба вкласти серйозні гроші, це треба, щоб по телевізору це показував. Тобто, як ми, люди, яких називаємо олігархами, так, вони абсолютно спокійно можуть завести дійсно віртуальні проекти. Ну, в нас віртуальний проект взагалі там «Слуга народу», щоб прізвища, думаю, 2 чи 3 людей ніхто не назве. В інтернеті писали, хто може бути першим номером. Не назве, вона має там другим? Під 40%. Тому в даному випадку це тільки би зіграло, кажу, ну, по тому, що мені відомо і зрозуміло, там йшла дуже цікава, скажімо, гра в контексті якраз закритих списків. Чому? Тому що в «Слугу» відправили би тих, хто дійсно не був ніколи в політиці, вони би це показували, говорили, а в інші дві структури пішли би так звані токсичні люди, ну, про яких, щоб їх побачити, то треба трохи там було би покупатися в такий спосіб.
Так би група людей такими трьома колонами, скажімо так, можливо, ще би захотіли якусь додати, якщо б не шкода було грошей, вони би зайшли в той парламент. Тому в даному випадку повторюся. На сьогоднішній момент я вважаю, що те, що збережається в нинішній ситуації мажоритарка, це може бути тільки плюс. І дійсно, в різних країнах по-різному, Америка, Франція, там чиста мажоритарка, да, тільки попартійних, скажімо так. Тобто, ми, і вони успішні, ці країни. Ми з колегами, коли планували, зараз скажете, пане Ігорю, обов'язково, ми коли з колегами планували цю дискусію, то зрозуміло, варто було б, і це логічно, долучити, якщо не отак присутністю в студії, то телефонами, да, більшу кількість різних депутатів народних, для того, щоб почути різні підходи, да, до цього всього. От зараз Сергій Каплін зараз з нами на зв'язку телефоном. Пан Сергій, доброго вечора, як мене чуєте? Доброго вечора, нормально. Як ви поясните взагалі поведінку сьогоднішню Верховної Ради, от ви особисто, як народний депутат, що от такий законопроект, який подав президент, і ніби вчора вималювався консенсус, він навіть до порядку денного його не було внесено. І виходить так, що за старою схемою ці вибори і пройдуть. Прошу, будь ласка, ваша позиція. Є два, на мою думку, пояснення. Перше, що лідери фракцій – це ще далеко не фракції, далеко не партії. Особливо, якщо в цих партіях є мажоритарники. А друге, все-таки був, на мою думку, з точки зору перспективності, змістовності і продуктивності, закон дуже сирий. Я двома руками за закон про відкриті списки, коли людина може вибрати і партію, і проголосувати за достойну іншу людину, яка представляла цей регіон, зокрема регіон і, в принципі, всіх інших людей, виборців у Верховній Раді України. Я готовий пішки з Північного полюсу йти, голосувати за цей закон, там йти з і якщо є можливість теоретично, найдрібніша, там зібратися знову проголосувати, готовий проголосувати, які більшість прогресивних колег. Законодавство потрібно міняти, однозначно треба передбачити можливість відкликання народного депутата, це 100% треба передбачити. Я, до речі, представляю партію, яка, ну, там, «Зайця Свобода» ще ініціювала і робила такі відкликання, і ми там, кілька депутатів відкликались через порушення партійної дисципліни, це дуже складний процес, його треба спрощувати на місцевому рівні. Так. От, тому, очевидно, він не міг пройти цей закон. По-перше, є ще одне пояснення, є дійсно мажоритарники Гречкосії, це факт. От, є мажоритарники, які купили собі округи, які контролюють ЗМІ в округах. От, і вони мають останню надію потрапити до парламенту через корупційні політичні схеми. Це, звичайно, біда. І такі, на жаль, будуть. Але я б не будував таких, знаєте, дуже таких крайніх сценаріїв для Зеленського. Я вважаю, що вони занадто рано розчаровуються у мажоритарній системі. Я переконаний, що 90% мажоритарників, яких висуне Зеленський і партія, враховуючи 43% рейтинг, він, на мою думку, не буде падати, залетять в Верховну Раду аж бігом. Тому ці корупціонери-мажоритарники зря сподіваються, що вони пройдуть до Верховної Ради. Ніхто не зрозуміло, пане Сергій. Щиро дякуємо вам за ваші аргументи, за вашу позицію. Сергій Каплін, народний депутат України, щойно з нами був на прямому телефонному зв'язку. Якщо є можливість, звичайно, долучити інших, я буду тільки радий, як ведучий цієї програми. Пане Ігорю, тепер дивіться, таке враження склалося, що парламент сьогодні після цих домовленостей, ніби вчора, просто кинув президента України. Так і було. Так і було. Значить, я сьогодні, так випадково трапилося, був в адміністрації президента. О! Значить, там пусто, нікого немає, ніхто нічого не знає. Ви випадково не були сьогодні в адміністрації президента? Ні, не були. А були? А чи були домовленості? Я в своєму житті. О, я в своєму житті був в адміністрації президента два рази. Два рази. Так, вибачте. Що виявляється, що навіть пан Ляшко, котрий сьогодні там просто лив гнів з трибуни, на нас усіх, там я просто близько від трибуни сижу, на мене потрапляло трохи, то, відповідно, він навіть теж підтримував те, що пропонувалося сьогодні. Сказав, добре. Але видно, за ніч там концепція помінялася. Просто, мабуть, Зеленський просто не звик до того, що концепція може помінятися у багатьох лідерів наших політичних сил. Причому отак, да? На 180 градусів. Так. От. Тому, мабуть, якихось запобіжників противаг такому процесу вони не створили, повірили на слово. Ну і от, власне, 92 чоловіки навіть лише проголосували за порядок денний такий. Тобто не внесли його, так. 223-09-71, шановні, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Так, значить, я тут по трендам пройшовся. Тобто найбільша кількість запитів от в Google, Google Trend, є такий сайт.
Значить, перше – Зеленський, друге – Верховна Рада, ми з цього почали. Третє – місія Міжнародного валютного фонду, вона поїхала. На. Уляна Супрун залишила Україну, ну вона не залишила, вона там кудись від'їхала, але тим не менше. І Портнов проти Порошенко. Повернення цих одіозних, я б сказав би, да, політиків. Так. Це проти Порошенка? Ну і Портнова в частності, як кажуть, да, зокрема. Прошу. Я думаю, що насправді йде, скажімо так, оплата за рахунками. Бо була виборча кампанія, робили, допомагали. Це абсолютно зрозуміло. Знову ж, є з цього приводу різні, скажімо так, чутки, які можна назвати і правдою, про те, що нову призначили глава адміністрації в дуже хороших стосунках з Андрієм Портновим. То чого б Андрію Портнову не повернутися в Україну? Що його може тут чекати? Тим більше, що Служба безпеки напряму до президента і так далі, і так далі. І в цій ситуації, знову ж, треба бути насправді, ну, подобається людина чи не подобається, але все-таки треба бути тими, хто би поважав закон. Я вважаю, що якщо є претензії до Портнова, хай подають, якщо є реальні аргументи і факти, і може бути перспектива якихось судів, то хай це роблять. Якщо їх нема, то всі розмови про те, що він щось там такий сякий, так, ми можемо знати, так, ми можемо щось підозрювати, але я би хотів, щоб так, все-таки... Так, заяви ніби були від генерального прокурора, ми діяли по закону. Немає нічого такого. Так от, тим більше, я про це якраз говорю. Генеральний прокурор вже з цього приводу виступив. Тому в цій ситуації, ну, я би так сказав, це трохи не професійна розмова з точки зору, от повернулися одіозні фігури, а чого вони повернулися? Та просто повернулися. От просто повернулися, просто повернулися. І все. А якщо є якісь, да, там, ну, якщо підстави, згадаємо, там, затримати, що чи там... По Європі там періодично знімали всі ці з Інтерполу і санкції. Там дуже познімали багато, ви праві. Тому в цій ситуації нам все-таки треба привчитися жити по закону і, напевне, менше, ну, говорити... Парламент сьогодні за 2 місяці до виборів нам все ж таки почав якийсь приклад давати, да, за 2 місяці до виборів. Що треба жити по закону. Сьогодні ми так глянули, да? Дійсно треба жити по закону. Я чекав, скільки разів він буде ставити питання для того, щоб внести в порядок. Давайте зберемося, так, нам треба проголосувати. Хлопці, так, заходьте всі за 2 місяці до виборів. Слухаємо глядача, ви, шановні, будете реагувати. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір, Юрій Степанович. Перше, скажіть, будь ласка, я так розумію, що закон, який зараз діє виборчий, може вносити ще аж до початку виборів зміни. І ще, чи не правильно було б окремим законом поставити питання про бар'єр оцей, щоб воно не все в кучу? І друге, зараз дійсно всі повертаються, одіозні, не дуже. Пане Бортне, скажіть, Колесніченко, ваш депутат, бувший патрон, не збирається повернутися? Спасибі. Так, ви зрозуміли, пане Руслане, щодо останнього запитання, да? Тепер закон зміни можна вносити як довго, як часто, і чи не відокремити від цього питання взагалі оцей прохідний бар'єр. Пан Андрій, ви реагуйте, а потім ви, пане Руслане, плюс оцей нюанс, який запитав наш глядач. Прошу, будь ласка. Ну, насправді, безумовно, можна було окремо розглянути питання бар'єру. Без сумніву, навіть якби все лишилося так, як є, але принаймні, хоча б для отої половини списочної частини зменшився бар'єр, вважаю, це було б безумовно теж позитивним кроком, тому що ми всі говоримо сьогодні про запит на нові обличчя, ну, да, молодих політиків, про нові політичні сили, про зміну еліт, що ці всі старі дістали, вони там, значить, і так далі, і тому подібне. Так, безумовно, значить, тоді треба зменшувати бар'єр, тому що високий бар'єр, а 5% – це достатньо високий бар'єр. Це дуже складно подолати молодим, новим, за якими не стоять олігархи, в яких немає таких медійних, фінансових можливостей і так далі. Тому зниження бар'єру – це, безумовно, позитивний крок, навіть просто само по собі. Так. І «Свобода» б голосувала би, якби стояло питання просто зменшити бар'єр, то ми б голосували так, як, власне, ми сьогодні голосували. Бо сьогодні було 2 питання – скасування мажоритарки і бар'єр зменшення це до 3. Так. Серед ваших людей, які представляють ВО «Свобода» у парламенті, там всі мажоритарники, бо у вас фракції немає, ви всі пішли як мажоритарники. Так. Там є такі нетипові, як ви, які от там всі такі мажоритарники, але проти мажоритарки. В «Свободі» всі такі, у нас однакова позиція. Ми всі голосували сьогодні, всі 5 наших «Свободівців» сьогодні були на місії, і всі голосували за як один. Чи не тому, що якщо був би 3% бар'єр, то «Свобода» могла би як фракція пройти?
Ну, я переконаний, що «Свобода» прийде як фракції при 5-відсотковому бар'єрі, але в будь-якому разі я вважаю, що зменшення бар'єру – це позитивно. Угу. Тому що зменшення бар'єру, воно зробить парламент більш конкурентним, більш цікавішим. Воно зрозуміло, не перетвориться на стагнуюче болото, де буде 2-3 олігарха, які будуть тримати весь парламент і домовлятися між собою за спинами українського народу. Зрозуміло, пане Руслане, вам, будь ласка, слово. Завдяки Миколі Степановичу, я завжди маю хвилинку реклами в вашому ефірі. Да, це так я буду нею користуватися. В Верховній Раді я працював понад 30 депутатами, це лише офіційно чи напівофіційно як радник. Прийняв, думаю, 400 законів, десь 20 депутатів обраних до парламенту. Так що, якщо треба, Микола Степанович, звертайтеся. Дякую вам дуже за запитання. Стосовно бар'єру хочу так, сказати. Так, прошу. Я теж вважаю, що бар'єр потрібно знижувати. І серйозно знижувати. В свій час, коли ізраїльська система політична ставала, вона була 1% на початку. В нас, в Україні, сьогодні партіям платять, вже починають платити за голос, якщо вони набирають 2% голосів. Нам треба робити 2%. Тоді в нашому парламенті буде не 5 партій, якщо брати 5-відсотковий бар'єр і останній соціологію групи рейтинг, так, а буде 8 партій. Система буде більш конкурентнішою, з'являться в парламенті сили, які представляють не олігархічні групи. Буде оновлення політичної системи, з'являться молоді обличчя і по інтелекту молоді обличчя. Колись це була правильно. Така коаліція «Європейська Україна», а потім вона розвалилася. Ця коаліція, коли політичні фракції, да, фракції парламентські, почали з нею виходити. Тут вже така теза, мовляв, все, Народний фронт виходить, ми це все прекрасно пам'ятаємо, коаліція припинила своє існування. Так в них і так 215 було. Тобто, коли оці всі фракції, Батьківщина, Самопоміч, Радикальна партія вийшли, фактично коаліція припинила своє існування. Я собі, пане Віталійовичу, можу уявити, якщо їх буде 8, наприклад, чи там 10, чи там хоч 5, ну, може, хоч і 10, як оце все, оце, оцей мольберт політичний буде взагалі виглядати. Це ж коаліцію має хтось створити. А як уряд генерувати? На базі чого? А потім той вийшов, той зайшов, а той щось своє хоче. А той скаже, ніфіга, давайте мені такого міністра, такого ми не хочемо. І якщо 5 так себе повели, то я уявляю, як буде поводити себе, коли їх буде 10. Я вам задаю на зустріч, пані, а скільки зараз у нас в парламенті об'єднань? Крім фракцій, груп і таких, а? Між парламент, де там уже купа. Ні, у нас є відродження, хіба така є, заходила це група фракція? Депутатська, так. Воля народу в нас є, у нас хіба заходила так. Така фракція? Нема. Тобто ми вже скільки маємо? 7 реально. Вони мажоритарники. Ще є безпартійні. Тобто, вони що, вийшли фракції, тобто, що я хочу, і об'єдналися в групу. Позафракційні. Тобто, що я хочу? Насправді, кожен мажоритарник, по великому рахунку, якщо він не йде від партії, як пан Андрій, так, він, по великому рахунку, є потенційним, скажем, учасником якогось об'єднання, ні, яке, ще, Андрій може, яке, принципі, яке до нього сказати, я доєднуюсь там до такої-то фракції, туди входжу. Він до позиційного боку, так? Ні, ну так ви ж дослухайте. Він такого, звичайно, не скаже, бо в нього там своя ідеологічна позиція, як і в його колег. Але мажоритарник, він же сам собі король, правда? Він може зайти, може вийти. Ні. Ну я це ні. Ви глибоко помиляєтеся. Та, ну я не помиляюсь. Бо мажоритарник сам собі король. Народний фронт набрав більше голосів, їх... а БПП за рахунком, за сумою, мав більше депутатів. Тому що мажоритарники підтягнулися і увійшли в БПП. Хто займався вибори, прекрасно собі уявляють. Так, там за рідким виключенням можуть бути люди більш-менш незалежні. Якщо вони безпартійні, то, скажімо, немає як партії. Ну, бо їм треба, по-перше, узгодити цей округ з великими партіями, щоб вони не виставляли якихось серйозних кандидатів проти нього, особливо, якщо партія популярна, значить, за це він потім може бути лояльним і голосувати, якщо не вступити в ту фракцію. Да. Але, як правило, його зразу починають йому телефонувати, зустрічатися і казати, давай, зійди, заходь до нас. І буде, в нас буде чай, тепла, як там, їжа. Народу, відродження. А ви проаналізуєте депутатів, які входять до цих груп. Вони мега-заможні люди, вони настільки самодостатні, що от вони зробили собі групи. І крутять, як циган сонцем, тієї ситуації. Знову ж, це не зовсім ну, проаналізуйте. Ну, як же не зовсім так? Так. Чим більше в тебе грошей, тим більше ти, якщо говорити про війну, тим більше ти залежний від влади. Бо інакше ти ці гроші не зробиш, тобі придеться віддавати ті кредити, які ти понабирав, так, і ти можеш стати з один час не дуже заможним. Тобто це все насправді все достатньо віртуально. Так, в них є безумовно гроші, але ми ж знаємо, як гроші в нас заробляються. Якщо ти не маєш доступу до бюджетних ресурсів, чи на національному, чи на регіональному рівні, ну ти не можеш бути, бо вони ж не створили ніякі там супер-пупер. Погоджуюсь. Я колись говорив, мій хороший знайомий Андрій Пальчевський, якщо в тебе більше, ніж 200 мільйонів, ти вже сам собі не належиш. Абсолютно. Да. Мені... То послухаємо глядача і далі продовжимо. Слухаємо вас уважно, говоріть. Будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір. От в мене таке питання до телестудії. Так. Понімаєте, об'ясніть, пожалуйста, людям, бо я постійно слухаю вже
півроку підряд всі канали, так, і ніде не чув про відкриті списки. Що таке відкриті списки? Як воно? От, припустимо, розшифруйте. У мене таке поняття. Відкриті списки, значить, партія набрала 30%, так? Набрала 30%, і тепер скільки вона може бути депутатів у своїй партії набрати? Хто може сказати? Ні, шановні, я можу розповісти. Там трошки все не так. Дякуємо вам щиро. Не дивіться канали, як ви говорите, багато. Ми зараз все дивіться вам тут на телеканалі телеканал Київ. Київ пояснимо. Да. Прошу, будь ласка, пане. Значить, шановний глядачу, кількість мандатів, які отримує партія, взагалі не залежить від того, чи список відкритий, чи закритий. Тому що це якраз не стосується кількості мандатів. Це стосується того, як, за яким принципом ці мандати будуть розподілятися всередині партійного списку. Дуже часто спеціально вводиться така плутанина. Навіть сьогодні деякі депутати дозволяли собі таку нести, вибачте, ахінею, говорити. Так що значить відкритий список чи закритий список? Він що, закритий, це значить, що він якийсь секретний? На засоби масової інформації дайте списки партій, хай всі ознайомляться. Так, це депутати сьогодні говорили. Правильно? Вони відкриті в тому плані, що всі відомі, хто в тому списку. Звичайно. Питання в іншому. Що таке закритий список? Що ви змінити в цьому списку нічого не можете. Що таке закритий список? Це коли ви голосуєте за партію, але ви ніяк не впливаєте на те, хто на якому місці в цій партії буде, хто на першому, хто на 10-му, хто на 100-му. Правильно. А відкритий, от партія вирішила список, сформований ось так. І отак і є. Всього, да. А відкритий список, це коли в той чи інший спосіб, загалом способів є біля 20 в різних країнах. Біля так. 20, дуже різні. Регіональні списки, прив'язка до округів, от як у нас на місцевих виборах, так, і так далі. Ви впливаєте, ви голосуєте не лише за партію, а ви голосуєте і за конкретну людину в списку. І таким чином ви цю людину підвищуєте в тому списку. І не партія вирішує, хто прохідний, а хто не прохідний, а люди. Ну, от в чому суть відкритих списків. Кажучи, шановний глядачу, от є лідер, да, списку. Ну, місцеві вибори, там перший номер, він, ну, якби автоматично залітав, да, до Київської міської ради. А вже далі йшли по цьому рейтингу, про який говорить пан Андрій. Ну, в залежності від того, стільки партія набере голосів. Правильно, але лідер партії, да, лідер, який очолює список закритий, він за відкритою системою може взагалі не пройти в парламент. Ну, грубо кажучи, от не проголосували за нього. Все. А той останній, якого там десь, він може стати першим. Тобто виборці вже визначають, на якому місці буде той чи інший кандидат. А закритий список – це так, сформували, з'їзд проголосував, ми за нього там голосуємо, не голосуємо, хто його знає. Нічого не можемо вдіяти. Я правильно розмірковую, пане Юрію? Абсолютно правильно. Да. А це погано. Ні, а я вам скажу, є ще чому? Шанс. А звідки масажистки, охоронці особисті, водії і таке інше? Звідки? Ми ж прекрасно, ви то ще краще за мене знаєте, що 14 депутатів, 15, це прохідна частина за будь-якої погоди. Тобто або партія проходить і їх 15, це, або не проходить загалом. Розумієте? Так, да, правильно. Ну туди і вписуються фінансисти. А козак Горилюк виграв округ. Тоді була ситуація інша. Я вам скажу так, знаєте, от теж хто сьогодні аж занадто так критикував оцю пропорційну систему, яку є зараз, то він якби таке враження, що вони збивають, що сьогодні половина парламенту обрана за цим от так званим закритим так, списком. Це закритий, да. Так. Тобто, значить, якщо вони говорять, от виходить депутат, обраний за списком, і кричить, не можна зробити списки, там, закриті списки, бо прийдуть секретарки, коханки. Тобто він секретарка, коханка, хто там ще, як він там ще казав? Водій. Значить, водій. Краще водій. Да. Тобто, якщо він сам виходить і каже, що там тільки... А, до речі, у Ляшка охорони, здається, ще водій там дійсно зараз прийшов. Тобто, ну, це ж абсурд. Я хочу що сказати. Що дуже, я перепрошую, дуже важливо зараз. І, можливо, почує там оця вся компанія на банках, яка зараз сидить. Так. Що все-таки варто не зупинятися. Варто ще раз спробувати домовитися з парламентом. Чи якось його переконати. Щоб все-таки була друга спроба поміняти виборчу систему. Тому що те, що ми зараз йдемо, це однозначно ганебне. Воно має погану частину одну і іншу. Мажоритарники погана, закриті списки теж погана. І 5% бар'єр – це теж дуже високий бар'єр, погодьтесь. Тому, знаєте, якби я був зараз щось писав швиденько, я би так написав би. Ігор Луценко, дві крапки,
я за те, щоб компанія на Банковій нагнула парламент. Так. Ну, тобто, як би це не формулювати, але ви уявляєте, я хочу, як щоб... це от звучить, да, хочу, назовні. Компанія на Банковій, ну давайте скажемо, при всій повазі чи не повазі, я кажу саме там є президент, так. Глава адміністрації, президент, ви говорите компанія. Чому я кажу команда. Саме так? Це питання... Команда. Ну, команда, в нього команда там зелена. Чекай. Питання в іншому. Питання в тому, зелена що... чи яка? Ну, от уявляєте, а? Ну... Ну, питання так, от, в іншому. Питання розумієте, от вам і ставлення, да, народних депутатів України до... Ні, я з повагою ставлюся. Да, я бачу, як ви з повагою ставитесь, да. Питання в тому, що парламент нині, він звик до феодальних засобів спілкування. Так. От коли, наприклад, пана Бербука спитати, а що з його компаніями в транспортній галузі, яким чином вони отримують, взагалі управляють органами перевезення, дозволами на перевезення? Системою аналізу технічного стану. Так. І так далі. Там кримінальне провадження йде просто на ура. Так. І от якщо б Зеленський спочатку, його шановна команда, поставила собі за мету спочатку добитися ефективності, спроможності правоохоронних органів, тоді можна було б дуже швидко розмовляти з парламентом. Власна доторканність. Ні. Воно, звичайно, можна щось собі зробити, але ж... Ну... Це фікція. Бізнеса ніколи не є недоторканними. Ну, корупційні так. Схеми ніколи не є. Їх зупиняти, після цього буде шановний політичний діалог. Тільки юристи того чи іншого депутата отак з льоту докажуть, да, що той чи інший депутат до цих бізнесів жодного відношення зараз не має. Я хотів би додати, насправді, до цієї ситуації. Прошу, якщо але плані, гроші перестануть. Да, в плані вже порад. Якби новий президент Зеленський першим законом Верховну Раду вніс про імпічмент, про ТСК і про все інше, можливо, в нього інша склалася б ситуація комунікації з парламентом. Угу. Парламент не міг би не приймати ці речі, і, можливо, на цьому вже б вдалося протягнути і інші речі. А в намаганні от бліцкрігом нав'язати свою модель більш вигідніше для себе виборів, завершилося ну, як тим же чимось, як вершився бліцкріг. Крім того, правильно говорив один з наших слухачів про те, що ці питання, можливо, варто було б рознести. Ну, питання, наприклад, виборчого бар'єру окремо внести і окремо про нього домовлятися, окремо його розглядати. І тоді, можливо, там було б успішне голосування. Про інші питання вести в подальшому діалог з депутатами, переконувати їх. Тут розумієте, ви праві абсолютно, але якщо мандату, розводити, то це треба суто пропорційну тоді систему мати. Бо якщо вона буде змішана, який сенс? Зараз вона змішана в них 5%, а що це раптом да, навіть якщо зменшувати до 3? До 3 все одно підвищиться політична конкуренція. Більше партій. Так, мажоритарники будуть там, вибачте, да, а ці що, 5 було, стане 3? Так, а що це така привілея до партії? Ще одна проблема. Імперативний мандат. Фірсові, Томенко депутатів, їх проти них використали цей імперативний так, мандат. Так. З ним теж треба щось робити. Тобто, з одного боку, безумовно, тушки – це ганьба в парламенті. З іншого боку, має бути якийсь механізм від такого диктатури політичної в цих партіях, які взагалі відмовляються від своїх програм. Прошу, пане Андрію. Ви знаєте, імперативний мандат – це якраз та історія, по якій я вважаю, що це абсолютно нормальна ідея. Особливо враховуючи українські реалії. Тому що на сьогоднішній день і історично, давайте згадаємо, скільки разів політичний вибір українського народу, який голосував за конкретні політичні сили, за конкретні програми, за конкретні обіцянки, був викривлений і просто викинутий, вибачте, на смітник, після того, як окремі депутати, які обралися під певними прапорами, під певними декораціями і так далі, вони просто наплювали на тих людей, які за це голосували, і тупо перебігли служити за гроші тим, з ким вони обіцяли боротися. І це було при Януковичу, це було при Кучмі, це було і, до речі, в останні от уже періоди, навіть в цьому парламенті це явище було. Від своїх програмних я вважаю, що якщо партія відмовилася від своїх програмних цілей, то тоді людина, яка йшла від цієї партії, і в тому числі своїм ім'ям, своїм авторитетом цю партію посилювала і давала якби і легітимність, то порядні люди в такій ситуації складають мандати, йдуть з парламенту. Можливо, і йдуть на нові вибори з чистою совістю. А деякі у нас товариші, вони дуже люблять... розумієте, що скоріше людина відмовиться від своїх принципів одна, ніж партія чи там фракція відмовиться від своїх програмних цілей. Це скоріше може бути. Але якщо тебе ще за списком партії затягнули у Верховну, вибачте, Раду України, то ти вже або хрестик, або найголовніше по-іншому ніяк виконала свою програму. Ну так, да, а коаліція це взагалі. Я да. Вважаю, де я та програма, де та коаліція? До речі, де та коаліційна угода? Ну, ви її то не підписували. В макулатурі вже лежить, напевно, вже ніхто її не згадує. Да. Пане Ірі, а де та коаліційна угода? Ви то її підписували. Я її не підписував.
Не знаю, хто, до речі, її підписував. Річ у тім, що з моменту виходу, якщо не помиляюсь, навіть самопомочі. Тобто Ляшко вийшов спочатку, потім вийшла самопоміч. В принципі, ця угода втратила актуальність, оскільки коаліція перестала існувати. Але ж ну, шляхом махінації пана на той час Гройсмана, а потім Парубія, ми до сих пір робили вигляд. Що робили вигляд? Ми говорили про це, а інші робили вигляд, що вона існує. Тому з політичної точки зору, тут, якщо не даватися букви закону, ну дійсно правильно, що Зеленський там констатує зі своєї сторони відсутність коаліції, далі щось там робиться. Та вони не робили вигляд, що, її, що вона існує. Вони не робили вигляду, що її не існує. Скільки разів говорили про те, дайте списки. Але ми ж розуміємо прекрасно, що сумарно 215, а коаліція 226+. Коаліція сьогодні грає. Ну, це знаєте. Ні, так, послухаємо глядача, пане Віталій буде реагувати. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Очень хотілося б озвучити кілька советів, пожалуйста, якщо можна, для будущого президента і депутатів. Будущого? Большая мечта – уменьшить количество депутатів хоча б 250-300. Так. І ще большая мечта у всіх жінок України – не обіжайте їх і уменьшить пенсіонний возраст 55 лет. Как это сделали ли в Италии, или в Греции, не знаю. Потому что в таком возрасте с работы немного туговато. Вот. И большая просьба убрать институт памяти этих крохоборов, они уже достали. И очень-очень большая просьба выделять больше денег, внимания домам престарелых и детским домам. И, пожалуйста, если можно, приглашайте лидеров фракции. С ними тоже хочется как-то пообщаться. Да, всего не питання. Хорошего, счастливого. Не питання. Дякуємо вам дуже. Значить, наступному президенту, як ви сказали, майбутньому, я думаю, тут ще цьому треба розібратися, нинішньому, да? Ні, ну я розумію, що ви цього і мали на увазі. А от наступним депутатам, ну, давайте. Значить, кількість депутатів, пенсійний вік, інститут пам'яті прибрати. Да, там, до речі, да. Ну, десь в такому контексті. Кількість депутатів, на вашу думку, пане Віталію, може дійсно зробити там 150? Ну, знову ж. Тільки хто це буде треба робити? Треба ж, напевне, виходити з кількості громадян, які є в Україні. І, напевне, має бути якась, ну, з моєї точки зору, мінімальна можливість спілкування, так? Депутатів. Ну, дивіться, давайте зараз з вами експеримент проведемо. От ви, людина відома на всю Україну, політтехнолог. Я ніби теж щось можу, так? Ну, так, я в різних телевізорах завжди бачив. Дай ще й в одному. Бачите, я навіть поруч став. Пан Андрій, чи всіх депутатів ваших колег по Верховній Раді ви знаєте взагалі? Звичайно, не всіх. От! Ви, пане Ігорю. Так вони не ходять просто. Да, при чому тут не ходять? До речі, не ходять. Я сьогодні вмикаю. Не ходять, не ходять. Хто такі взагалі? Так я, вам і не треба знати. Сергій, я вам скажу. Мені якраз тут треба. А мені треба. Знаєте, я можу про це говорити, тому що я не пропустив жодного засідання Верховної Ради. І я можу сказати, що в понеділок, коли була інаугурація нового президента, я дивлюсь в сесійній залі якісь, я так всіх же депутатів, які ходять, я всіх в обличчя знаю добре. І тут дивлюсь, а хто ця людина? Охорона пропустила якусь сторонню людину в зал. А не може, а дивлюсь, а це депутат виявляється, а він з'явився в перший раз за 5 років, бо він хоче показати, як він любить нового президента, як він любив попереднього, а перед тим ще попереднього. Це правда, я також по телевізору дивився, побачив людей, які я так і не зрозумів, що це за люди. Звідки вони там? Потім я чую, пане Ігорю, інше, що, мовляв, зала залою, але є робота, ну, з виборцями, це якщо є з ким можна працювати. Можна я відповім на питання про кількість депутатів? Що ви знову в сторону відводите? Серйозне питання, насправді, задум, це ж не просто так. Я є прихильником парламентської форми правління. Тому... Суто парламентської. Безумовно. Так. І тому в цій ситуації, якщо вже так виходите, я особисто вважаю, що в Україні має бути нижня, умовно кажучи, палата за пропорційною відкритою, верхня мажоритарщики, умовно, сенат, отам буде. І загалом ми можемо вийти, там, умовно кажучи, на 350 десь загальна кількість цих. Загалом. Загалом. Загалом десь можна виходити, але, знову ж, треба дивитися, рахувати, як це і на досвід в інших країнах, як це відбувається. Бо є різні країни, де, насправді, невеликі країни, там є достатньо багато депутатів при рахунку, умовно кажучи, скільки... Ну, Грузія, 120 депутатів, населення 4,5 мільйони. Ми, умовно кажучи, в 10 разів більше. Тобто, на що має бути? 1200 депутатів?
якщо 10 разів більше. Тобто це насправді не таке просте питання. Але для цього, щоб це зробити... Чур вас чур, 1200 депутатів. Зато може бути менша конкуренція. Не такі дешеві, не такі. Я політтехнолога розумію, 1200 депутатів. Так от, але для цього треба зробити багато серйозних речей, системних. Якщо ми говоримо про децентралізацію, я вже років 5 намагаюся пояснити, що з моєї точки зору ми не зможемо реально змінити країну, якщо ми будемо це робити на старій матриці, старою операційною системою. Що я маю на увазі? 1932 рік, перші 7 областей були створені в Україні просто так. От собі не вирішили їх хліпити адміністративні центри. Ну, да. У нас має бути максимум 12 великих регіонів, на думку, які історичні навіть назви. Полісся, Слобожанщина, там, Галичина, Донбас, Надніпрянщина, Крим і так далі. Так далі. Часу менше, і тоді все це можна. І тоді ми будемо розуміти, для чого ми будемо зменшувати ту кількість депутатів. Чому має бути двохпалатний парламент? Тобто треба починати із причин, а не намагатися вирішувати наслідки. Зараз 423. Які... Ну, ми окуповані тимчасово території ж не беремо, да, і Крим. Ну, з огляду на те, що он, пан Андрій, який не пропускає жодного засідання, а половину там взагалі не бачив, що це за люди. Да? Так, знову хто ці люди? Йдемо комплексно, да. Зменшимо до мінімуму всі привілеї, які вони мають, щоб туди не треба було ходити тим людям, які зайшли, бо це типа круто, я депутат, я можу туди. Це, звичайно, круто. Якщо він цього не може бути робити, він туди не захоче піти. Тобто це насправді так, прозорість щодо... фінансування виборів. Це все має бути комплексні речі, які призведуть до того, що туди підуть ті люди, які будуть ходити на роботу, як пан Андрій. Да, да. Пане Руслане, щодо Інституту пам'яті. Оце цікавий момент. Я вважаю, що ці функції, які сьогодні виконує Інститут національної пам'яті, мають бути знаходитись у віданні Міністерства культури просто. Його не потрібно виокремлювати. Всі ті країни, які створили ці інститути, і Україна, але і в Прибалтиці, і в Польщі мають проблеми і мають конфлікти на цій на підставі трактування минувшини. Сьогодні новий президент оголошує об'єднання, зшивання країни. Мені здається, такі ця структура, її функції, не її шиває. Функціонування має бути переглянути. Це була помилка в часи Януковича, здається, її створили. Так, да, в часи Януковича, здається, створили цей інститут. Це була помилка і початок в численних конфліктів, і численного непорозуміння. Чого лише коштує той факт, що голова Інституту національної пам'яті сьогодні не може поїхати в країну Європейського Союзу, тому що він знаходиться під польськими санкціями. Заборонено йому в'їзд до польської санкції. Це неправильно. Пане Андрій, от зараз уряд України – це виконувачі обов'язків, да, міністрів? Чи як воно це зараз виглядає? Ну, після заяви, ну, що... Я все-таки можу сказати про Інститут національної пам'яті, тому що я тут маю абсолютно іншу точку зору. Ну, прошу. Хоч ми з паном В'ятровичем і не є там політичні соратники, і в мене немає ніякого там бажання якось політично, там, я думаю, він не потребує якоїсь моєї політичної адвокації, але в даній ситуації я вважаю, що Інститут національної пам'яті – це один з небагатьох державних інституцій останніх 5 років, які дійсно працювали, недаремно їли свій хліб. Що хоча б, звичайно, що можна було б ще більше і так далі, але так. Хоча б якась робота в цьому напрямку була проведена. І це дуже важливо, а казати, що історія не має значення – ну, слухайте, ми не побудуємо ніякого майбутнього, якщо ми не будемо знати своє минуле. Я ніколи не закривати. Просто ми не так я не до вас апелюю. Дивіться, щодо уряду, давайте трошки оцей аспект. Він зараз як виглядає? Щодо уряду, то насправді на сьогоднішній день нічого по великому рахунку не змінилося. Це була просто заява Гройсмана про те, що він іде в відставку. Але його, насправді, відпустити в відставку може лише Верховна Рада України, яка його призначала. Це так. І поки Верховна Рада України не проголосувала за відставку пана Гройсмана, то і пан Гройсман, і всі міністри знаходяться на своїх посадах. Більше того, навіть якщо таке голосування буде, і пана Гройсмана такі відправлять уже остаточну відставку, то буде просто виконувач обов'язки прем'єр-міністра, перший заступник, а всі міністри в статусі ВО продовжують працювати. До того, як не буде сформована нова коаліція, яка призначить новий прем'єр-міністра і новий уряд, але щось мені підказує, що це вже станеться після виборів. Але там є законом про Кабмін встановлений строк, коли це питання має бути розглянуто. Так. 10 днів або найближче засідання Верховної Ради, коли це питання Верховна Рада має розглянути. Про заяву про відставку, якщо тобто, вона не йде. Гройсман насправді зробив політичний крок, який насправді зняття з себе політичної відповідальності, не більше. Оце я і хотів від вас почути. От зараз ми ще і на цю тему зняття відповідальності. Бо я пам'ятаю, я вам зараз десяток так з льоту скажу людей, які обіймали доволі серйозні посади в Україні. Тільки одна зараз десь в Лондоні, інша десь там, де вона там, да, Коста-Ріка чи Пуерто-Ріко, де там, да. І ніби, а де той звіт, а де відповідальність, а чи правильно все було зроблено, а неправильно. Ніхто цього, як кажуть, не узнає.
Слухаємо глядача, далі продовжимо і про уряд. Бо запитання нашої глядачки ж було про пенсійний вік, про соціальне забезпечення. А це що? Це віце-прем'єр відповідний, це міністр соціальної політики. Це вже уряд. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я скажу пару слів з приводу дзвінка попередньої. Прошу, будь ласка. Попередньої додзвонювачки. Ви знаєте, мені просто дуже соромно чуть, що людина може сказати, для чого нам інститут національної пам'яті. Такі питання, верніше побажання, і приводять до того, що 73% наших виборців не мають пам'яті національної. І я жодного слова не почула від нового обраного президента з питань гуманітарної політики. Це питання, яке не безпосередньо стосується того, що зараз у нас отам на сході вбивають за мову, вбивають за вибір людей і так далі. Ну, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Так от, і минула влада не дуже приділяла багато уваги на гуманітарним питанням. І хотілося б почути від нової. На жаль, не почула. Дякую. Що думаєте з цього приводу? Дякуємо вам щиро за запитання. Тільки одна єдина відмінність. Знову ж таки, ми тут не адвокацією точно не займаємося щодо нікого. Це такий я акцент зроблю. Тільки одна єдина відмінність, що минула влада була 5 років. Да, ця ж там тижня не пройшло. Тому тут давайте все ж таки на це робити, знижку, якщо хочете. Але, пане Ігорю, реагуйте, будь ласка. Гуманітарна складова. Даже складову Зеленський максимально буде замовчувати, оскільки очевидно, що він тут в цій сфері не сказав. Одній слухачці сподобається, іншій ні. Ну, так, очевидно. І тут у нього залишається лише один варіант – це от максимально займатися якимись іншими питаннями. Тут не вербалізувати тому, що є. Я не думаю, що пан Зеленський буде чіпати особливо Інститут національної пам'яті. До речі, це інституція, скоріше, такого захисного характеру, аніж агресивного, оскільки того ж Вятровича в Польщу не пускають, наскільки я знаю, через те, що місцева аналогічна інституція там і взагалі місцева істерія просто нагнітається проти України. От вибрали вони собі таким ворогом нас чомусь. Але що стосується гуманітарної політики, на жаль, вакуум влади і стратегічних дій влади тут в цій ситуації залишається. Я, наприклад, вважаю, що розділення на Міністерство окупованих територій, Міністерство інформаційної політики, Інститут національної пам'яті, Інститут культури. Це все було лебедь, рак і щука, як у наших стратегічних ворогів. Тобто це було просто неефективно. І інформаційної політики не було. Політика пам'яті так само не є ефективна сьогодні, на мій погляд. Хоча можна сказати, що навіть тут є певні такі позитиви, можемо залишити там для себе за ці 5 років. Але проблема в тому, що держава не займається захистом своєї ідентичності системно. Зрозуміло. Наприклад, я кажу, так. За цих 5 років наш суперпатріотичний попередній президент Порошенко не ініціював і не проробив, не пролобіював патріотичне виховання. Це національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання, взагалі нуль. Тобто виділялося на ці останні 3 роки по 10, останній рік 17 мільйонів гривень, всього-навсього. Порівнюючи з тим, як проводиться аналітична робота в Росії, це на порядок більше кошти лише на оцю статтю, а там ще багато інших статей на ті ж цілі йдуть. І там є ким воювати, в кінці кінців, ким навіть нападати. А в нас навіть інколи проблема з тим, щоб мати молодь, котра готова йти захищати свою країну. От не державні організації, на кшталт там національного корпусу, лише цим і займаються, по суті, системно. А при цьому працюють і ворожі структури, наприклад, Російська Православна Церква так само бере молодь під своє крило, і їх виховує вже абсолютно протилежному дусі. Зрозуміло. Слухаємо глядача, пане Віталій, буде реагувати, і так далі підемо. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий день. Добрий вечір. Вечір. Это Константин, Киев. Прошу. У меня вопрос такого рода. Я слышал, что нету патриотического воспитания. Но вот на излете вот этого недавнего времени Порошенко подписал, кстати, значит, инициативу по созданию патриотического воспитания. Вы проследите внимательно. А то, что касается Института исторической памяти, вы понимаете, Институт исторической памяти – это
это было знамя националистической идеологии, которую народ Украины отверг. Институт исторической памяти забывает о том, что мы построили прекрасное государство, Советскую Украину. А сейчас мы только разбираем руину сплошную. Нас экономики так, мы зрозуміли вашу точку зору. Ну, пане Віталію. Дуже мені гарні вибираєте відповіді давати. Ну, стосовно так, успішної радянської України, я би так сказав, що безумовно не все, що там було, воно є погане, як мінімум. Спілкування між людьми було, мені видається, більш таким толерантним. Я чому насправді не був у захваті від дочасних виборів до Верховної Ради, хоча насправді для мене це добре. Бо ми вступили вже фактично в третій тур тої негативної виборчої кампанії, яка була під час президентських два тури, і далі продовжується оцей весь негатив. І побачите, знову будуть форуми, ніякі змістів. На жаль, сподіваюся, що деякі політичні партії все-таки спробують спілкуватися з людьми з містом. Я дуже би хотів, щоб вони пройшли в парламент, тоді я буду розуміти, що все-таки ми рухаємося потихеньку вперед. І стосовно того, що має бути, що не має бути, ну, безумовно, скільки людей, скільки думок. Хтось жив 5 років краще, хтось 20 років краще, ніж зараз живе. Хтось 40 років краще жив, ніж зараз живе. Але ми маємо розуміти, ну, просту річ. Ми маємо дивитися зараз вперед, і я би хотів, ну, від політиків, почути, ну, дуже прості речі, насправді. Я хотів би, щоб мені на простій мові всім громадянам України написали, чи сказали, чи намалювали, от якою вони хочуть збудувати Україну. Простими словами. І, потім, щоб для мене було зрозуміло, що закон, який от зараз обговорюється, вони там сваряться, він для того, щоб йти до цієї мети. Ось саме цей закон піднімається. Тобто розбити на блоки. Бо з моєї точки зору, напевне, саме таке простіше і рухатися, і зрозуміліше для всіх, це безумовно побудувати таку успішну країну. Я вважаю, що як мінімум це має бути в 20 економік світу. Ми маємо рухатися в цьому напрямку. І по ходу будуть вирішуватися всі питання, до речі, соціальні, про пенсії, які говорила глядачка. Вони будуть всі по ходу вирішуватися, бо будуть створюватися гроші. Але, напевне, саме основне навіть і не це. А те, щоб ми побачили, як то кажуть, то світло в тунелі, в кінці тунеля, щоб було зрозуміло. І тоді логіка і політичної діяльності конкретної партії, політика буде зрозуміла. Він рухає країну в цьому напрямку чи ні? Дивіться, два моменти. До вас і до вас, пане. До вас як до політика, пан Андрій. От давайте пригадаємо ті слова. До речі, до вас буде таке. У мене таке враження не залишає мене, що політику наш, зокрема народні депутати, просто Володимира Зеленського ще ніяк не може сприйняти як президента України. Оце точно. Це відсотків 200. Ну це ви відреагуєте. З іншого боку, давайте пригадаємо Володимира Зеленського, кандидата в президенти, який говорив на стадіоні такі речі. От що він сказав, да? От реформи, да? Реформи. Ну якщо лікарі, каже, їдуть, да? Кудись там за кордон, отримуючи там в десятки, на порядки більше зарплати. Якщо народити, да, треба сплатити від 300 до 800 доларів в пологовому будинку. Да? Якщо ліків нормальних немає, якщо до стоматолога йдеш, і 100 доларів має бути за один зуб. І це правда. І це ще така клініка. Ні. Да, почекайте. І ще така клініка, я б сказав би, не дуже вона там така. То яка це нафіг реформа? Да? Так. Пан Сергій, що ж не робиться в нас? Я вам дам назву. Ми все можемо. Стоматологічної клініки там дешевше. Сказали, наплодили антикорупційних органів. Це якраз його комітет. Значить, на це не наш комітет плодив. Ні, це попереднє скликання. Його комітет в матеріалі. На ЗК тут розбирали ми півроку декларації. О, скільки в нього. Ух ти, а скільки в нього. Ну і що? Ну не розбирали, ну, посмакували. Да? Потім далі. І САП, і НАБУ, і ДБР, і зараз антикорупційний суд. Корупція як була, так і була. Щось може... Не з того боку, говоріть, бо він весь час забере ваш. Не з того боку, щось може ми підходимо, ну, да, до організації процесу. Ви розумієте, просто питання в тому, що ви все, ну, тут нема чим заперечити. І, власне, на приблизно такій риториці Зеленський став президентом. І дійсно з цим не посперечаєшся, бо він говорив в основному речі, з якими не посперечаєшся. І тому, власне, це одна з причин, чому він отримав таку перевагу. Питання просто в тому, що ж пропонується. Вот! Бо просто вийти і сказати, що все дуже погано, ну це якби не новина. Питання в тому, як це все вирішувати, як цього виходити. І от тут якраз, мені здається, принаймні до цього моменту, ми не розуміємо реально, як буде це робитися і чи взагалі буде робитися. Тому що все-таки Зеленський, от ви сказали про те, що його депутати не сприймають як президента. Ну, точно, ну, я...
всі депутати – це різні люди, інколи, не інколи, а дуже часто з протилежні люди. Я палітру виразів я, обличчя подивився, да, коли він там на трибуні був. Якби, то й усміхається, то і ще щось. У мене ніколи не було якоїсь сакралізації поняття президента чи взагалі будь-якої посадової особи, тому я цілком спокійно ставлюся, і для мене немає різниці, там особливо фігура чи прізвище цієї людини. Тому так само і Зеленський. Питання в іншому. Питання, чи сам Зеленський до кінця уже усвідомив, що він є президент України, так? Величезної країни, яка знаходиться у війні, яка знаходиться в надзвичайно великій кризі. Оце хороший момент, ви сказали, так. І отут, от, мені здається, це ключове питання. Це ключове. Дай Бог, що він це розумів. Добре, зараз але ми маємо це відчути по конкретних діях. Призначення показує, що не зрозумів. Ну, давай, ви це сказали. Зараз ви скажете обов'язково, пане Славне, а пан Зеленський сам розуміє, що він президент країни? Тут на вашу думку? Дві сторони цієї медалі. З одного боку, мені іноді здається, що ми додивимося, знаєте, серіал «Слуга народу», четвертий сезон, іноді хочеться поставити на паузу. Фінальний. Щоб придивитися уважніше. Іноді хочеться перемотати, тому що не цікаво, стає все зрозуміло. А з іншого боку, я думаю, що тут не тільки депутати його не сприймають, стільки поки що політична система, наші політичні еліти, ну, звичайно, з натяжкою, вони не можуть вибудувати модель комунікації з Зеленським. Депутати і політики, політична система розуміли, як говорити з Кучмою, з Ющенко, з Януковичем, з Порошенко, якими механізмами, якими словами, якими мотиваціями. Поки що ця комунікація між Зеленським і політичною системою належна, відсутня. Можливо, її налагодить там, не знаю, новий голова адміністрації президента чи якісь інші його політичні гравці. Але я все ж таки радив би Зеленському сьогодні більше і персонально спілкуватися з політиками, навіть з тими людьми, які йому не подобаються, але тими людьми, за якими стоять все ж таки частина виборців, тими людьми, за якими стоять значна частина ресурсів нашої соціально-політичної системи. Послухаємо глядача, пану Юрію, пану Віталію, будете реагувати. Прошу, будь ласка. Добрий вечір, це я, так? Так, це ви, прошу. Луганська область, Тарабівск. Ви знаєте, в Україні могли бути переміни тільки в 2005 году, коли... Колоссальная поддержка была внутри стороны, не было никакой войны, с Запада нам забрасывались бешеные деньги, была поддержка. То есть, ну просто не надо было даже напрягаться, можно было работать, все это профукано. Соответственно, все, это единственный шанс был, никаких перемен у нас не будет. А мотивация, ну чтобы делать перемены, какая должна быть мотивация у людей, которые сидят на коррупционных схемах? Это благополучие и привычный образ для их семей. Для их детей. Они как они, а как они как? Отойдут просто, отдадут, это все бросят. Шановна, не залишайтесь, будь ласка. Як вас звати, звідки, як до вас звертатись, звідки ви телефонуєте? Наталья, Луганська область, город Старобель. Наталя, от дивіться, яка штука. Ну от я зараз такі речі скажу, тільки ви мене серйозно сприйміть, бо може так здатися, що я зараз не сповна трошки, да? Я сповна, повірте, да? У мене з головою все нормально. Я от коли тут вулицями деякими хожу і бачу цих людей, які там, знаєте, побираються, от, ну, ви на русском языке, да, от, ходять там, дайте, там, щось просять, да, потім по цим мусоркам от вони там лазять, да. Я вам скажу откровенно, у мене, от, опять же, восприймите мене, пожалуйста, серйозно, у мене серце просто кров'ю обливається. У мене купа є людей, які Бентлі міняють ледь не щопівроку. І деякі є такі, з якими я спілкуюсь, вони мені говорять. Я, каже, не можу уявити. Ну, є такі знайомі, да? Як може влада в руках якої важелі, каже, і все, як вони на це спокійно можуть дивитися? Розумієте? Тут вже від людей, очевидно, залежить. Я не можу собі уявити, як людина, в якої мільйони, мільярди, може спокійно дивитися на цих людей, які побираються, дайте там щось на покушать, да, на хліб там, або на щось. Розумієте? Оце правда. Я не можу зрозуміти, як тоді країна може бути сильною, об'єднаною, коли в нас ті там, а ті не можуть собі забезпечити завтрашній день. Поїсти хочеться. Це в 21 столітті, щоб люди голодували. Це не я сказав, це Організація Об'єднаних Націй. Розумієте? Україна належить до тих країн, де люди голодують. Просто. Я цього зрозуміти не можу. Дякую вам дуже, пане Віталію, реагуйте. Ну що, на те, що ходять, побираються? Де? Ну, перше, в нас не тільки нема політичної еліти, у нас реально нема фінансової. Я сказав такої еліти, і це дуже велика, серйозна проблема, бо для прикладу, беремо
біда сталася в Парижі, Нотр-Дам. Угу. Протягом двох днів, що там під 800 мільйонів. Там завал, там зразу. Зразу самі багаті люди. Найбагатші люди, ви праві. Зразу це дали. Беремо ситуацію 2008 рік, коли ця 2007 почалася, да, криза іпотечна. Уоррен Баффет, да, який там був другий, третій, четвертий місце, там зараз за 60 мільярдів статки, він тоді 6 мільярдів своїх грошей влив в один банк. Баффет, тому, що... він був так, перший, другий, з Гітцем. Так, було, був, поки там Амазон не появився, там і мексиканець, телекомунікаційний магнат. Так от, він 6 мільярдів віддав просто, це живі гроші. 6 мільярдів? 6 мільярдів, щоб тисячі людей залишилися в своїх будинках, жили. Білл Гейтс разом з своєю дружиною, а вони, до речі, друзі з Уорреном Баффетом, цей він десь коло 2 мільярдів щорічно дає в їхній фонд благодійний, вони потратили вже своїх грошей 30 мільярдів на благодійність. Шановна, от Наталія, оце підтвердження моїх слів. Тобто, уявіть ситуацію, Баффет, отак гроші, отак. Так? Але, до речі, їздять вони на... 6 мільярдів, да? Просто отак от віддав. Тому що, знаєте, Омар Хайям свого часу писав, да? «Сокровища свої потрать, пока ти жив». Ведь все равно в тот мир предстанеш неимущим. Тобто він ці 6 мільярдів собою точно туди не забере. І живуть вони в набагато скромніших будинках, і машини, і набагато більше мають гроші. Що в принципі, да, що в принципі, пане Ігорю, реагуйте ви. Цінності не ті у нас, на жаль. Цінності не ті. Цінності. А це ж від людей, очевидно, залежить, правда? Ну, в труні ж немає кишені, правда? Ну, нема. Вибачте, що я вже такий. Ну, тоді буквально останнє. Дивився по телевізору, показували таку невелику плиту одного арабського мільярдера, який там, по-моєму, щось під 17 мільярдів був. І там той, ну, за кадром з іноземців, каже, і от все, що він, в принципі, залишив собою. Але, якби він не побудував лікарні, то-то-то, про нього би всі забули. І останнє, хто там цей, по-моєму, Саудовський Арафій, самий багатий, 32 мільярда, він вже при житті, він сказав, що він всі потратить на благодійність, ну, і зараз кожного року він будує різні, ну, от різні від людей речі. Проблема, цінності якісь інші, так? Проблема цінності, дещо по-іншому, проблема суспільного устрою. Угу. У нас є абсолютно нормальне суспільство, котре, на жаль, сьогодні живе паралельним життям по відношенню до державних структур. Ну, так виходить. А сама держава, плюс ті, хто якби на неї зав'язані, там бюджетники, пенсіонери, тому... Вони знаходяться в феодальній системі координат. В феодальній системі координат людина, котра має статус, вона не може просто так ходити по вулицям. Мусить йти охорона, мусить інші якісь ознаки статусу. Мусить їхати джип та величезний чорний. От я сьогодні не міг вийти з Верховної Ради України, тому що там просто от автопарк якийсь юрського періоду відбувався. Ні, ну дивіться, тому, пан Андрій взагалі пішки ходить. Автомобільна виставка. Пан, да. Пан Андрій пішки ходить. Громадський транспорт подекуди. Ви на мотоциклі взагалі? На мотоцикл, а що ж ви не, за, не на Rolls-Royce ганяєте? На чи на Мерсах, да? Питання навіть в тому, що до речі, може, набагато більш багаті люди на тих же Америці, наприклад, вони не їздять на, з кортежами. І, це правда. І ну, це правда. Вони їздять на звичайних автомобілях дуже часто. Тому що їм це не потрібно. Не потрібно. Я, не потрібно. Єдине, що поки що, от, дай Бог не злазити, от те, що зараз прийшли ця команда на банку, от слава Богу, в них таких от понтів немає. Понтів. І навіть якщо все інше буде таке саме, там, більш-менш чи менш ефективне, да? Якщо прибрати оці понти у еліти, це є прорив нашої держави. Ну, я розумію прекрасно. Воно, звичайно, виглядає на картинці. Не те, що не виглядає. Ні, воно виглядає на картинці круто. Комунікація суспільства буквально з державою. За пару днів проходив повз Банкову, паркан, звичайно, охорона, потім це все відкривається, люди гуляють. Так сьогодні все мітинг класно, під адміністрацією президента. Студенти прийшли вимагати якісь справедливі іспити. А я потім пригадую, теж така, знаєте, фішка є цікава. Що оп'яняє, да, сильніше вина? Женщини, лошаді, власть і війна. Власть! Але ж треба час, коли людина може подумати, що це я дійсно? Той так, а я ж собі можу дозволити. І з часом воно приходить до того, що ми бачили от за минулої влади наприкінці, скажімо, правда? Ви знаєте, я от хотів би сказати, ви насправді підняли дуже важливу тему. Вона, ну, мені здається, вартує проговорення. Це дійсно те, що Україні є оці, ну, я не хочу сказати, що це феодалізм, але це такий певний неофеодалізм, коли, по суті, сформована якась така прошарок такої якоїсь так званої еліти, яка, це не тільки політичної, це от бізнесової, це там еліта силовиків, умовно кажучи,
які демонструють навіть от такі побутові поведінці, таке постійне хамство, відірваність від решти народу і таке демонстративну цю так звану статусність, яка нібито має забезпечувати їм якусь перевагу над іншими, як вони вважають. Ну, це, як вони, це філософія жлоба. Це ну, от, та, класичний приклад, виходить, це Віктор Федорович Янукович. Це класичний жлоб, який, ну, просто метою життя якого було всістись на золотий унітаз, що, в принципі, він зробив, ну, потім, він правда, довелося нього піднятися і трошки пробігтися до Ростова. Але суть в тому, що, ви розумієте, це певна така, ну, соціальна практика. От ми сказали, було сказано про, наприклад, там, ту ж Америку чи там Західну Європу, де от була недавно фотографія, я впевнений, що це ніяка не постановка, тому що це дійсно так є. Так. Коли найбагатша людина, чи там уже не найбагатша, но в трійку точно найбагатших, ну, Білл Гейтс, який стоїть в черзі за бургером. За бургером, в черзі за бургером, звичайно одягнений, без понтів, без охорони, без кортежу. Статки більше 100 мільярдів. Людина просто, ну, статки його, та, це найбагатша чи одна з найбагатших людей світу. Там би тільки отак, от би там, тобто, весь склад бургерів світу був би біля них. Це просто, це культура. Це культура, це як прийнято там, там не прийнято бути жлобом. От, причому це от якраз проявляється, коли в людини з'являються гроші, коли, ну, в людини з'являється влада. І тут от жлоб і лізе з людини. Тому, насправді, мені здається, що тут ми теж проходимо певну еволюцію, і інколи навіть така загострена реакція суспільства на, от, ну, от, на те, що ми звикли так вважати, мажорством, оцим от і так далі, демонстративною оцією от історією всією, це, мені здається, абсолютно природне. І це, врешті, виховує в Україні нормальну еліту, справді національну еліту, в тому числі, яка буде розуміти, що оця вся влада, це все абсолютно тимчасово. Тимчасово. І найголовніше, що наймаючись, ідучи у владу, людина має розуміти, що вона йде не там понтуватися і керувати всіма там і нав'язувати, а вона йде виконувати сервісні функції абсолютно суспільства. Абсолютно. Пан Андрій, у нас є глядач, мені підказують, прошу, будь ласка, часу все менше і менше. Слухаємо вас уважно. Доброго вечора. Добре. Так вийшло, Микола Петрович, Васильківщина. Прошу. Так вийшло, що знову в студії майже ті самі гості, я задавав одне і те саме питання. Майже ті самі гості? От ззаді у вас така картинка, фонтани. І знову ж таки, коли покладуть плитку? Чи я доживу до цього, щоб ми зараз про благодійність? І Блумберг, і МАЗ, і таке інше. Про жлоб, що ми говоримо. А плитку з 214 року лежить ззаді вас. Фонтани, лежить вона. А наш боксер, де мозги відбиті в його. Так, шановні, давайте так. Нікого тут ніхто не ображає. Значить, про плитку ми тут говорили, але про одні та самі гості тут ви круто помиляєтесь. Я вперше. У мене різні гості. Я вперше. Пан Андрій взагалі вперше. Ну, по-моєму, це було ще за царя Гороха. Пан Віталій тут щось у нас частенько, але це добре. Але в такому складі, але в такому складі, то ви ж розумієте, конфігурація інша. Тут про цю плитку. Ну, вона дійсно така, що просто люди то ходять, звичайно. Я зрозумів ваше запитання, це треба люди, які безпосередньо за це все відповідають, я обов'язково це порушу. Повірте мені, я не забуду, хоча от як представники влади це приходять, влада. Да, я, ну, постійно кажу, що щось з цим зробіть. Це все ми пам'ятаємо прекрасно. Дивіться, скільки в нас часу залишилося до закінчення, так, плюс-мінус. Рівно 10 хвилин, мені підказують. Давайте трошки про 100 днів поговоримо. В якому контексті? Пане Руслане, ми вже так, знаєте, вже тут і пару днів вистачило для того, щоб, ну, щось хоч би, бодай, зрозуміти. А зрозуміти, знаєте, що? Що нічого не зрозуміло поки, да? Крім того, що Верховна Рада просто взяла і підкинула, як кажуть, пана Зеленського після тих всіх розмов, які були в адміністрації президента вчора. От 100 днів, от якими вони можуть бути? І давайте відверто скажемо, після 100 днів, що всі як коршуни, да, на нього? Бо там, очевидно, буде за що чіпляти, да, цю людину. Ну, я не президента мається на увазі. Мені здається, що цей конфлікт, який сьогодні починає розгортатися між президентом і парламентом, він вигідний в якійсь мірі і президенту. Тому що весь цей конфлікт, який буде тривати до виборів, дозволить йому обґрунтувати, чому він нічого не зробив. Він скаже, злочинна Верховна Рада, злочинний уряд, який нічого не роблять. Ну, він скаже, я вніс то законопроект. Я вніс законопроект. Йому скаже, він не оформлений, номеру немає, апарат там ледь не згибів, поки його оформив. Він скаже, ну воно то ніби да, але він скаже, парламентська ж президентська форма, да, я то вніс, скаже. Да? А що, а якість цих законопроєктів? А регламент, не регламент, про це суспільство не дізнається, чи це суспільство не зрозуміє. Для нього буде ворог, 4% парламент.
на фоні 73% президента, і таке ж саме уряд. Тому цей конфлікт вигідний президенту, і він може його підтримувати тривалий час в свій інтерес. Я, звичайно, зацікавлений був, щоб за 100 днів ми отримали якісь певні перші результати. Передусім, прийняті ключові законопроекти, які президент обіцяв, ці пакетні норми, починаючи від пакету народовладдя, закінчуючи недоторканністю, імпічментом президента, правами опозиції, всі ці речі, які він обіцяв. По-друге, я очікую формування від нього, чи хоча б повні списки вже тих людей, які він планує призначити після дострокових парламентських виборів. Давайте ще раз тоді, давайте конкретніше. Президент обіцяв законопроекти. Він є суб'єктом законодавчої ініціативи, але ухвалює то законопроекти Верховна Рада. Хай покаже свою модель хоча б. Почекайте, а де гарантія, що він потім не вийде після того, як Верховна Рада нічого не ухвалить? Сьогодні ми вже подивилися, да? До порядку денного не внесли. І не скаже, як деякі попередники, я хотів, вибачаюсь, український народ, не вийшло. Я не кажу, що президент ініціює цей конфлікт, не він в ньому винуватий, але він ним буде користуватися, поки не пройдуть до чергові чи чергові вибори парламентські. Тому що я не виключаю ситуацію, що Конституційний суд може скасувати взагалі цей указ. Дивіться, ви можете мені пояснити, пане Грію, зараз скажете і поясніть. Пан Разумков, який був спічрайтером, спікером команди, я так сьогодні почув, що ніби він може очолити список партії «Слуга народу». Може, ви знаєте більше? Я не знаю. Ні два, ні три, ні п'ять, ні десятку цих людей, які там будуть членами цієї партії. А в них 43, вибачте, відсотки. Ну що, 73 проголосувало за Зеленського, який нічого не окреслив взагалі, куди країна буде йти, як вона буде розвиватися, 73 відсотки. Я розумію, що там було проти Порошенка, але ми ж нічого не почули конкретно. І тут 43%. На базі чого така довіра? Це тоді виходить так, така довіра до партії, де тільки одна людина вимальовується. Це тоді недовіра вам виходить тоді? Ні свободі, і свободі, і батьківщині. Тим, які вже є партії, так виходить? Прошу, будь ласка. Я би спочатку хотів би підтримати колегу, що дійсно там в адміністрації президента на сьогодні саме так і думають, що нехай парламент там все наше завалить, нам тільки від того буде краще. І тому, мабуть, я так підозрюю, вони так спустя рукава, як кажуть, підійшли до питання завдання просування надзвичайно важливої цієї ініціативи щодо зміни виборчого законодавства. Так. Ми почали роботу, парламент, і лише після початку роботи парламенту до нас принесли, причому десь так за годину, мабуть, після початку принесли, власне, самі законопроекти. А що, це вперше чи що? Таке рідко траплялося, але тим більше я не хотів би, щоб це траплялося. Пані Тимошенко казала сьогодні з трибуни, що і з голосу вносилося, на що пан Парубій сказав, ніколи такого не було. Безумовно, це було. Скажіть, а є прописано десь сигнальне голосування? Але ж я кажу, отож, що такого не мусить бути. Так. А тим більше з такого не можна починати. Так отож. Коли всі дивляться, як далі буде. Ну, нам. І, власне, я би якомога сильніше відраджував би пана Зеленського, його команду від такої тактики. Через те, що рейтинг його зараз поки що є ситуативним і випадковим, на мій погляд. Треба цементувати його, треба переконувати, глибоко переконувати своїх прихильників, свої, так би мовити, дієздатності. Ну чому? Дивіться. Саме от такими речами це дуже хитка. Через 5 хвилин це все середньо зникне. Тут як сказати? Ні. Якщо адвокати подекуди будують захист на помилках слідства, то і президент може будувати свою, так би мовити, шлях на, вибачте, як же ж цензурніше, Верховної Ради України. Вони такі, вони механіка розтакі. Політичних процесів все-таки передбачає, що через дуже швидкий час про такі речі забувають. А от що не забувають, це системне, скажімо, розкриття образу конкурентів. От з цим треба йому працювати. Одночасно і політтехнологічно, і на країну. Що я маю на увазі? Потрібно карати винних. Потрібно займатися саме в цьому напрямку. В нього іншого вибору, я впевнений, немає. З парламенту в нього нічого не вийде, з уряду в нього нічого не вийде. З правоохоронною системою потрібно. Це його повноваження президента найближчі. Ну, так. І при цьому це найбільший запит суспільства. Пан Порошенко. Доки він буде ходити у нас без підозри? Ну, скільки можна вже? Ну, пан Портнов вже ж приїхав. До речі, без пана Портнова краще обійтись. Отакі помічники, як пан Портнов, потрібно тримати якомога далі. Тому що він уже... Я з ним, ну як, знайомий, незнайомий. Звичайно, інтерв'ю колись брав я у усіх. Але погодьтесь, що з точки зору майстерності юридичної, то пан Портнов ще... Я не вбачаю в нього жодної юридичної майстерності.
Я не бачаю жодної юридичної майстерності в людині, котра завжди звикла бути рішалою в судах. Угу. Котра діяла проти закону, в обхід закону, а не по закону. Зрозуміло. Це психологія, як обійти закон, де знайти щось, що можна було якось намутіть. Зрозуміло, намутіть. От таких от там точно не треба. Треба доводити провину, посадки. Треба займатися покаранням вини. Да, кримінальні провадження за моїми, там, Андрія, заявами, треба їх рухати, ми допоможемо. Коли будуть посадки? Ну, враховуючи те, що він людина, яка не має жодного відношення ні за фахом, ні за освітою, робить першим заступником голови СБУ, я сумніваюся, що вони щось зможуть зробити в правоохоронних органах. Якщо будуть таких самих керівників призначати, то, скоріше всього, вони будуть шукати ту методу, про яку тільки що говорив. Ні, у нас тут не вопрос. Як Верховна Рада голосує за генерального, вибачте, прокурора, немає освіти. У нас там багато чого в Верховній Раді відбувалося. От я хочу, насправді, за ці два дня прийшло дуже багато речей. Я раджу всім опонентам Зеленського вже відкрити папку і файлики збирати, де він порушив Конституцію, де закон перепризначив, включаючи і СБУ, і начальника Генштаба, не знаю, було там познання, не було. Потім, коли він внесе, я сподіваюся, він вже не забув, закон про імпічмент, щоб це були аргументи для початку, скажімо, імпічмента, бо я, якщо так далі буде йти, я, напевно, для себе так зроблю висновок, що той, хто наверху самий головний, вирішив в такий спосіб, щоб в Україні не було інституту президентства, і от моя ідея про парламентську форму управління буде всі на життя, і шостий буде останнім. Тобто він просто прокаже, що не можна, щоб від одної людини, яка тим більше некомпетентна і робить такі дурниці, так, залежала доля дуже коротко мільйонів людей. Слуга народу партія, звідки такий рейтинг? На чому він? Телевізор. Телевізор? Телевізор. Дивіться, як тільки провідні телеканали інформаційні почнуть критикувати Зеленського і його дії, ті люди, які дивляться телевізор, вони почнуть думати, що їх обдурили. Побачите, в нього зразу почне падати рейтинг. Тільки, бо та маса людей, яка це дивилася, включаючи «Слугу народу», і там на одному телеканалі зранку до вечора, супер-пупер. До речі, тепер Дізель Шоу може перехопити ініціативу, буде пережартувати про ту квартал на Банковій. Так, зрозуміло. Телевізор. Телевізор? Безумовно. Ну, це перш за все. Дивіться, феномен Зеленського коротко, півхвилинки, це дуже довго. Я зараз можна цілу передачу про це говорити. Та, звичайно. Я скажу коротко. Так, прошу. От я згоден в одному. Уже магія віртуальна, вона, якщо не завершена, то вона завершується. Тому що Зеленський уже президент, не кандидат. Так, так. Не президент обраний, але якому ще не дали булаву. Він уже все. Він несе відповідальність. Кадрові призначення, його рішення, коротко, укази, його позиція і так далі. І саме це воно буде формувати далі його перспективи на парламентських виборах. Мене особисто зараз, поки що, кадрові призначення окремо, там теж є дивні рішення. Найбільше мене сьогодні турбує те, що Зеленський і його команда говорять про компроміси з Росією і не називає ніяких конкретних червоних ліній. Зрозуміло, тому що вони просто уникають будь-якої конкретики. Мене це тривожить. Ми обов'язково на цю тему поговоримо, але це треба ціла передача. Пане Руслане, все ж таки... Це рейтинг Зеленського. Так. Це рейтинг Зеленського, чистий рейтинг без антирейтинга Порошенка. Якщо перший тур був 30%, ось сьогодні він трішечки дібрав після інавгураційної промови. І оце чистий рейтинг Зеленського, екстрапольований на його політичну партію, якої дійсно сьогодні не існує. У «Слуги народу» пророкують 228 депутатів. Ну, на сьогодні пророкують. Як може це виглядати? Це при пропорційній системі без мажоритарки. Якщо буде нинішня змішана система, виходить десь 120-170. 120, так. Шановні, я щиро дякую вам за участь в нашій передачі. Дуже дякую нашим глядачам. Дуже коротко нагадаю, народні депутати України Андрій Ленко і Ігор Луценко, політтехнолог Віталій Бала і аналітик Руслан Бортнік були нашими гостями. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Щиро дякую вам за увагу, за таку активність. Ми вже зустрінемося з вами в п'ятницю в Київ Лайв Підсумки, де гостями, нагадаю, є депутати Київської міської ради. Будьте з телеканалом Київ, з нашою передачею «Щастинимось».